П'ятниця, 15 листопада. Дивитись новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Міліційна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Хвостата жертва терору на Нікопольщині пес потрапив під російський обстріл. Його передню лапу практично відірвало уламком. Собака була вон там, у будці сиділа. Пробили будку наскось. Загриз хазяйку у Кривому Розі. Жінку вбив власний пес. Чому ніхто не допоміг? Ми пішли, постукали її квартирі, вона не відкриває. Тишина, собаки гавкали. Ну, ми пішли, розійшлися. Приїхали ділитися досвідом, а натомість самі отримали корисні знання. У Дніпрі тиждень працювала делегація французьких лікарів. And what I saw is really impressive. І я бачу вражаючий рівень надання медичної допомоги у лікарні, дивлячись на ті всі складнощі, з якими кожного дня стикається в роботі лікарні. Окупанти обстріляли Антонівку, що на Херсонщині. Місцева мешканка отримала травми, несумісні з життям. Не вщухають вибухи у самому Херсоні. Під прицілом житлові квартали, пошкоджено школу. Сильний звук був, такий аж удар. Вночі я вийшов сюди, побачив і подумав, що до ранку нічого не робитиму. Ну що робити? До утра нічого не буду робити. А вранці помітив, що і там вікно вилетіло. Одна людина загинула, ще 10 постраждала. Минулої ночі ворог масовано атакував Одесу. Під прицілом цивільна інфраструктура, житлові будинки, релігійні та навчальні заклади. Також під удар потрапила система теплозабезпечення. Без опалення лишилися близько 40 тисяч людей. На ранок місцева влада відзвітувала про відновлення теплопостачання. Завершені протиаварійні роботи, заповняється система. І майже через 2 години всі наші мешканці будуть цього району постраждалого будуть з теплом. Люди вціліли, але постраждав пес. Його передню лапу практично відірвало уламком. Це наслідки чергової атаки росіян по мирних Нікопольцях. Серед білого дня вгатили просто по житловому кварталу. Як себе почуває поранений пес та як місцеві відновлюють свої будинки? В матеріалі Катерини Нічик. У підвал. Тільки двері відкрив, воно як шокнулося. Ну мимо, слава Богу, що не вбило. Момент удару по приватних будинках, згадує пан Володимир. Каже, все сталося настільки миттєво, що не встиг навіть зреагувати, спуститися в укриття та забрати собаку. Собака була вон там, у будці сиділа. Пробили будку наскось. Лише дивом пес на прізвисько Бом встиг вискочити із будки. Чотирилапого посікло уламками, наляканого та пораненого його знайшов сусід. В кустах. Після поранення Бом пережив ампутацію. Травмовану лапу лікарі врятувати не змогли. Нині песик під опікою волонтерів. Лапка ампутована вище локтика, тому що рятувати там не було, що лапу роздробило повністю, зап'ясток повністю був роздроблений, тому трошки вище локтя його ампутували, щоб не було там омертвіння ніякого. Ну, собачка буде жити на 3 лапах, ми знімемо йому шви, і потім він повернеться додому в свій рідний двір. Господарі не відмовляються від нього. Господар Бома й досі оговтується від шоку. Ділиться, забрати пораненого пса додому поки не може, бо спершу має відновити хату. Всім окон вибили кришу, фронтон, паркан зовсім не зловом, калітку, ворота, в гараж попало, бремянку теж кришу всю. Та багато все не спомниш. Попри постійні обстріли, Володимир планує відновити потрощене майно, а згодом, каже, додому забере і покаліченого Бома. Ні, виїжджати не буду. Нема куди. Та й собак жалко. Вон ще один. А найбільша мотивація – залишатися у Нікополі. Потужна віра у наші Збройні Сили. Володимир впевнений, вже незабаром разом зі своїми собаками зустріне в рідному місті День перемоги. Катерина Нічок, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу. В
психотропів на 400 тисяч гривень. У Дніпрі правоохоронці затримали наркозбувача. Чоловік передавав клієнтам товар через службу доставки або робив закладки. Під час обшуку у нього вилучили електронні ваги, мобільний телефон, ноутбук та сліп-пакети з психотропними речовинами. Тепер ділку загрожує до 10 років позбавлення волі. Замість фронту на будівництво ДБР затримало командира військової частини з Дніпропетровщини. Починаючи з 2022 року, чоловік примушував підлеглих зводити будинки для своїх матері та тещі. Якщо не хотіли працювати, командир погрожував відправити бійців на передову у найгарячіші точки. Солдати, які працювали на будівництві, жодного дня не були на службі, проте отримували зарплату та бойові. Збитки, завдані державі, сягають 2,5 мільйонів гривень. Командира військової частини затримали, йому загрожує до 12 років позбавлення волі. 130 тисяч штрафів. Дніпропетровщина увійшла до топ-п'ятірки областей за антирейтингом порушень правил дорожнього руху. Про це повідомляють поліцейські. Правоохоронці винесли понад 2 мільйони постанов по країні. На першому місці в списку Львівщина. Там виписали 220 тисяч штрафів. На другому – Київ, на третьому – Одещина. Дніпропетровська область посіла четверте місце. Загриз власницю моторошна трагедія у Кривому Розі. Там у квартирі на жінку напав її пес. Коли сусіди почули крики, було вже запізно. Звідки взялась така агресія і чому місцеві кажуть, що цей фінал був питанням часу? Репортаж Анастасії Вільгової. Закривавлена жінка лежить на ліжку у власній квартирі. Її вбивця поруч. Це геть не злочинець, а звичайний собака. Саме він так розлютився на власницю, що загриз до смерті. Через що? Загибла 48-річна Наталія. Жінка у цьому будинку жила роками. Її тут знали всі. Наталя така робочаща, вона теж двірницею працювала. Нема родственників, ні батька, ні матері, ні сестри, ні брата, нікого нема. Горілку любила випити, ходили до неї тут алкаші. А років 8 тому знайомий Наталії до квартири приніс 2 собак. З хвостатими жінка і жила. Ми скільки казали, Наташ, ну зачем тобі 2 собаки? Ну зачем тобі 2 собаки? Одну меншу оставте моху, а це, хоча це ж Кузя, він був добра собака, ласкава. Бо я другий раз вона нап'ється, вона, ой, Надя, ви вийдіть. Я її виводила, він не гарчав, не речав нічого. Вони відключили газ і воду. В неї відключили газ і воду, і світло, все відключили. Неблагополучна жінка була, і по смітниках ходила. Попереджали ми, що з собаками жартувати не можна. Велика собачка в неї була, вона її виведе і б'є. Агресія до чотирилапих та любов до оковитої, припускають сусіди, і стали смертельними для жінки. Собачка Наталія казала, що вона її умиває так, а тут, напевно, почула запах і гризанула. Того вечора місцеві навіть не одразу зрозуміли, що просто за стіною в них коїться лихо. Сусідка з другого етажа подзвонила, сказала, во второй квартирі Наташа, будто би голоски, на помощь зве. Ми пішли, постукали її квартирі, вона не відкриває, тишина, собаки гавкали. Ну, ми пішли, розійшлися. Через якесь час сусідка друга дзвонить зі второго під'їзду, Наташа. Говорить, Надь, там такий крик, говорить, ужасний. Опять же ж. Ну, ми опять зібралися з сусідів, вийшли 4 чоловіка. Втім, двері знову ніхто не відкрив. Аби зрозуміти, що відбувається у квартирі, сусіди залізли на вікно, розбили квартирку та підсвітили оселю ліхтариком. Картина шокувала. Просто на підлозі лежала закривавлена одна з собак. Зайти не наважився ніхто. Я спочатку не зрозуміла, собака в неї світла була, вона така розова, думаю, може, це матінок від фонарика. А вона каже, тетя Надя, говорить, вона вся в крові, собака. Ну, ми почали визвалити поліцію, приїхала поліція, через вікно вони зайшли в хату, побачили. Ну, вони вже тоді казали, що да, до неї вухо відкушено, руки покушені, горло та саме і лісу. Та
такій агресії однієї з собак сусіди навіть не здивовані. Певні, перетворити тварину на кровожерливого звіра могло саме ставлення власниці. Але чи це єдина причина трагедії? Собака, і треба битися тільки, якщо вона вже сама на вас напала. А так, коли людина собаку пригнічує, то колись терпець урветься і собаці. Тому це ненормально. Краще брати собаку з туценя перше, а не просто брати якогось кота в мішку з вулиці. Якщо з вулиці вберете, то це повинно бути не агресивно. З вулиці теж треба допомагати собакам, але треба відсіювати агресивних, і вони повинні утримуватись десь в зооконтролях. Наразі пса, який загриз жінку, приспали. Іншому ж місцеві обіцяють знайти домівку. А поки покинутий песик сидить біля квартири загиблої і чекає на нових господарів. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу. Правила бронювання військовозобов'язаних оновили. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, нові умови діятимуть з 1 грудня. Усі бронювання можна отримати лише через Дію, а погодити їх мають у Міноборони та Мінекономіки. Перш за все, регіональні та галузеві критерії критичності підприємств тепер будуть погоджуватись з Міністерством оборони та з Міністерством економіки. По-друге, для приватного сектору зарплатний критерій та відсутність боргів перед бюджетом – це тепер обов'язкові пункти, аби бронювати своїх працівників. Зокрема, нарахована середня зарплата у підприємстві і у заброньованого працівника повинна бути не менше 2,5 мінімальних заробітних плат. Перевестися онлайн додатку «Армія Плюс» можна подати рапорт на зміну місця служби. У Міноборони обіцяють, процедура займатиме до 15 хвилин. Для цього потрібен військовий квиток чи посвідчення офіцера, а також рекомендаційний лист від частини, до якої військовий планує перевестись. Додатково може знадобитись висновок ВЛК, а от погодження командира для подачі такого рапорту не потрібне. Відповідь військовий отримує впродовж 3 днів. Аби скористатися функцією, необхідно оновити додаток. Досвід, якого немає в жодній країні, французькі хірурги приїхали до Дніпра, аби поділитися своїми знаннями. Натомість вперше стикнулись з викликами, яких не мали у себе вдома. Поранені військові та швидкість надання допомоги шокували іноземних гостей. Чому навчилися у наших дніпровських лікарів та які операції встигли провести самі? Матеріал Анастасії Шуляк. Пліч-опліч оперують та діляться досвідом. З Тулузи прибули медики, аби покращити свої навички та показати технології, які використовують у Франції. Вчора я мав можливість працювати з українськими колегами над пацієнтом з пухлиною мозку, але також ми бачимо багато випадків з військовими травмами. Французи кажуть, ніколи їм не доводилося одночасно стикатися з такою кількістю пацієнтів та поранень. Тому одне з найважливіших питань до українських колег – як настільки швидко та якісно надати допомогу. Досвід свій ми віддавали, ну, все, що ми знаємо і вміємо. По-перше, як впоратись з такою кількістю поранених. По-друге, це деяке ведення ран після тяжких поранень. Вони навчались у нас деяким аспектам замісної ниркової терапії при пораненнях, тому що, ну, звичайно, у них трошки менш таких пацієнтів. Цілий тиждень під постійними повітряними тривогами іноземні медики допомагали оперувати поранених. Анестезіолог Вінсент Бун каже, радий бути тут, адже і сам має українське коріння. Моя бабуся українка Галина. Галина. Бабуся звали Галина. Я впевнений, що моя бабуся дуже пишала, що я сьогодні тут. Роботою наших лікарів, зізнається, вражений. Я бачу вражаючий рівень надання медичної допомоги у лікарні, не дивлячись на усі складнощі, з якими кожного дня стикається в роботі лікарня. В об'єднанні сил зацікавлені обидві сторони. Кажуть, співпраця вже розписана на подальші місяці і роботи дуже багато. Бо безжальна війна віч-навіч поставила українських медиків перед важкими викликами. Через наші руки пройшло їх майже 40 тисяч. Вкрай важких. В майбутньому ми будемо не тільки обмінюватися досвідом, а будемо бачити роботу наших колег тут. Наразі французькі медики співпрацюють з 12 лікарнями України. В подальшому і наші лікарі зможуть поїхати до Франції, аби там опановувати нові технології.
Анастасія Шуляк, новини 11 каналу. І на сам кінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі в день 4 градуси, вночі плюс 1. Атмосферний тиск – 752 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось.